Хмельницький на БМВ скоїв смертельну ДТП, але вини не визнає. Батько вживав психотропи. Сім'я не підозрювала декілька років. У Луцьку обговорили проблеми чотирилапих безхатьків. Юні велосипедисти повторили правила дорожнього руху. Горохівська громада оплакує полеглого захисника. На запорізькому напрямку загинув Олександр Арцапко, 1977 року народження, житель села Зеленолужне. Сержант, призваний в лютому 2022 року, відданий військовій присязі на вірність українському народу. Загинув 26 липня минулого року. До цього часу Олександр вважався безвісти зниклим. Зустрінуть героя у неділю, 18 серпня. Чин похорону відбудеться в храмі села Пустомити. Перестало битися серце волинського захисника Дмитрія Христюка, 1994 року народження, жителя Нововолинська. Герой помер 12 серпня у лікарні міста Дніпро від поранень, отриманих внаслідок бойового завдання. Про це повідомив міський голова Борис Карпус. Інформація щодо прибуття тіла та чину похорону буде згодом. На фронті загинув житель села Клітецьк Микола Ліпич, 1995 року народження, який мужньо боровся за Україну. Життя героя трагічно обірвалось 12 серпня. Про це повідомили у Камінь-Каширській громаді. Деталі прибуття скорботного кортежу з тілом загиблого захисника повідомлять додатково. Лави героїв Небесного війська поповнив захисник з Камінь-Каширської громади. На фронті загинув герой села Брониця Володимир Хаймик, 1983 року народження. Життя бійця трагічно і завчасно обірвалось 14 серпня в Луганській області. Деталі прибуття скорботного кортежу з тілом загиблого воїна повідомлять додатково. Сьогодні на цій сцені у Світязі мав відбутися благодійний концерт. Так планували у Шацькій громаді. Втім, стало відомо, що на рідну землю везуть тіло загиблого героя Олександра Гурка. Він родом із Шацька. Сьогодні у громаді, в селищній раді, провели екстрену нараду, поговорили, порадилися і вирішили, що на два дні оголошують жалобу. Тож усі заходи розважальні на п'ятницю та суботу відміняють. А більше інформації про це дивіться у нашому репортажі уже в понеділок. За звернення військової частини А-1778 Луцький міський голова Ігор Поліщук передав обладнання, яке допоможе ефективно нищити російських окупантів. Військовослужбовці отримали 25 FPV-дронів. 3 квадрокоптери різних модифікацій, портативний радіоелектронний засіб протидії безпілотним літальним апаратам «Квертус». Для 67-ї окремої механізованої бригади передали 7 квадрокоптерів, 10 дронів та портативний радіоелектронний засіб протидії безпілотним літальним апаратам «Квертус». Також військовослужбовцям 3-го механізованого батальйону військової частини А-0693 передали 2 квадрокоптери. Військова частина А-4932 отримала для своїх потреб по 2 одиниці зарядних станцій, квадрокоптерів та станції «Реп-Синиця». Велосипедист потрапив під колеса Тойоти. Аварія трапилась на виїзді з Ковеля. За кермом легковика перебувала дівчина. Від коментарів на камеру вона відмовилась. Проте сказала, що винуватцем є водій двоколісного, який, з її слів, був на підпитку. На місце автопригоди, окрім поліції, приїхали й медики. О 14:17 надійшло звернення з приводу ДТП, де збили велосипедиста з рваною раною та розривом лівого гомілково-ступневого суглобу, доставлено в Ковське МТМО. Вечірня аварія у селі Борохів. Автомобіль БМВ влетів у місцевий магазин. На записі з камери спостереження видно, сталося б це на кілька секунд раніше, могли постраждати діти, що заходили в приміщення. На цьому наголосив і власник магазину. П'яний в'їхав в магазин, не розрахував хлопці на швидкість і в'їхав. Ну, 5 секунд перед цим заходили діти в магазин. Слава Богу, що діти живі-здорові. Керманич був на підпитку, підтвердили і у поліції.
не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та в'їхав у приміщення магазину. На щастя, внаслідок цієї ДТП ніхто не травмувався. Встановлено, що водій був у стані алкогольного сп'яніння, його освідували, результат показав 1,63 проміле. На водія складено адмінпротоколи за статтями 124 та 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. У Луцьку на вулиці Полонківській сталося ДТП. Водій в'їхав у електроопору. Його затисло у автомобілі. Довелось деблоковувати з транспортного засобу рятувальникам. До місця події направили 2-гу державну пожежну рятувальну частину, а також групу рятувальних робіт. По прибуттю на місце було з'ясовано, що в автомобілі є затиснутий потерпілий. За допомогою спеціального обладнання рятувальники дістали потерпілого з автомобіля та передали його в карету швидкої допомоги. Водій автомобіля «Вольво» не впорався із керуванням, з'їхав на узбіччя та зіткнувся з електроопорою. Чоловік отримав тілесні ушкодження, його доставили у лікарню для надання медичної допомоги. У нього також взяли кров для встановлення, чи він був тверезий за кермом. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило травмування. Під час досудового розслідування вже будуть встановлені усі обставини цієї ДТП. В обласному центрі Волині затримали сутенерку. Жінка впродовж року збагачувалась на ласих до, так би мовити, полунички чоловіках. Під свою опіку вона взяла 4 жінок, які надавали за гроші послуги інтимного характеру. Зароблені незаконним шляхом кошти ділили. Свій відсоток за знайдених клієнтів та знайдене місце для заборонених втіх брала й 39-річна лучанка. Наразі сутенерку затримали правоохоронці. Встановлюються інші деталі протиправної діяльності. Смертельне ДТП, що трапилось у Ковалі у 2018 році – це трагічна історія, в якій одночасно замішані поліцейський, п'яний водій та роки судової тяганини. Волинський екс-патрульний, рухаючись на БМВ і порушуючи правила дорожнього руху, зіштовхнувся з іншим автомобілем – ВАЗ, внаслідок чого загинула одна людина – 33-літній пасажир «Жигулів». Суд першої інстанції визнав колишнього полісмена винним у скоєному ДТП та призначив покарання у вигляді 4 років позбавлення волі. Обвинувачений, в свою чергу, до останнього наполягав, що його вини у трагедії немає і з вироком не погодився. Тож справа опинилась в апеляційному суді. На початку судового розгляду дізнаємось, що потерпілі відмовились від своєї апеляційної скарги, оскільки обвинувачений сплатив їм усю завдану шкоду та навіть просять суд його суворо не карати. Надійшла відмова від апеляційної скарги. Не отримали повне відшкодування шкоди і висказали свою думку відносно міри покарання. Зараз подає. Щодо покарання, в випадку засудженого обвинувачення просить врахувати відшкодування шкоди як пом'якшуючу обставину в провадженні, просить суворо не карати. Тож у всіх присутніх складається враження, що підсудний все ж вирішив визнати свою провину. Однак у самого обвинуваченого геть інша думка. Можете пояснити цю свою позицію? В суді першої інстанції зазначено, що вини не визнало, і суд першої інстанції не знайшов пом'якшуючих покарання обставин. Ну, але на даний час, з огляду на долучені розписки і оголошені, ви відшкодували всім потерпілим і шкоду, і цивільні позови, і до вас не мають претензій. Чи це може свідчити про якусь зміну вашого відношення до інкримінованих діянь, чи ні? Тому я скажу, хочу просто дійсно розібратися, ну, бо в даній суді справі. Тобто позиція ваша не змінилась? Ви винуватість не визнаєте? В скоєному не каєтесь? Так. Зрозуміло, присядьте. Така заява дещо спантеличила адвоката потерпілих. Мені казали повідомити суду, що Аніні наполягає на суровому мірі покарання. З ними не розрахувався винуватець. Але ми рахували, що він визнає свою вину, а він вину знову не визнає. Я от не зрозумів цієї позиції.
чесно кажучи, потерпілим, я просив казати суду, я передаю їхню просьбу, що вони не наполягають на суровому покаранні, не просять його обов'язково позбавляти волі, але з врахуванням того, що він визнавав вину перед ними. Далі захисник обвинуваченого пояснює, що слідчий експеримент був проведений з істотними порушеннями. На думку адвоката, в смертельній аварії винні погана погода, туман і, можливо, навіть водій іншої автівки, який, до слова, був добряче сп'янілий. Автомобіль ВАЗ перед ДТП розпочав маневр повороту ліворуч за меж проїзної смуги руху з правого узбіччя. Тобто автомобіль ВАЗ рухався не по проїзній частині, а з правого узбіччя. Це зовсім змінює механізм даної дорожньо-транспортної пригоди. З правого узбіччя міг виїжджати автомобіль ВАЗ і відповідно створити небезпеку. Зі слів самого підсудного, видимість була нуляча, а дорога погана, яма на ямі. Тому швидко рухатись нібито він ніяк не міг. Швидкість Пархомюка, згідно його показів, коли він був свідком, його допитував, він говорив, що він рухався до 60 км на годину. А в слідчому експерименті проведено заміри і розтяжку від місця зіткнення і, відповідно, заміри робились при 70 км на годину. Однак це твердження заперечує адвокат потерпілих, вказуючи на покази свідків. Вони запевняли, що поліцейський на БМВ просто таки мчав, обганяючи їх на недопустимо великій швидкості. Ну, ми допитали двох свідків в судовому засіданні. Свідки абсолютно зі сторони обвинувачення були, яких знайшли, саме сторона обвинувачення, водії транспортних засобів, які рухались в той же самий час, свідок Дітух і Надікто. Надікто показав, що автомобіль БМВ, який пізніше став учасником дорожньо-транспортної пригоди, обігнав його на швидкості понад 120 км на годину. Заслухавши сторін по справі, суд видаляється в нарадчу кімнату. Підсудний помітно нервує в очікуванні рішення. Апеляційну скаргу захисника Рощука залишити без задоволення, а вирок Ковальського міського суду Волинської області від 13 січня 2023 року щодо Пархонюка Богдана Володимировича без змін. Тож, за рішенням колегії суддів, вирок залишають без змін. І підсудному все ж доведеться провести за ґратами 4 роки. Вікторія Кулюк, Неля Прокопчук для новин на часі. Зараз тут великий потік машин, так одразу і не зрозумієш, хто із цих керманичів може їхати п'яним. Але не так давно патрульна поліція зупинила тут водія «Мерседеса» близько першої ночі. І виявилося, що чоловік перебрав алкоголю аж в 13 разів. Проходити освідування на місці водій погодився. Драгер, у нас результат 2,64. Пояснювати, чому в такому стані сів за кермо, не захотів. Більше того, ще й їхав без права керувати автівкою. Тільки там не чуєте? Можна? Чуєте? Ні, не можна. Ви спиняєте? Будеш спиняти себе нормально? Все буде все нормально. Будеш спиняти неадекватно, будеш в наручниках. Я ж сказав. Я ж сказав, теж сказав. А де ж візьмуться документи, як торік суд заборонив йому сідати за кермо? Патрульний одразу попереджає, що може і кайданки надягнути. Будете займатися дурницею, коли це неадекватно, не виконуєте мої вимоги, будете в наручниках. Попередньо на приїзд. Все чудово. Все, підходьте сюди. До багажника, давай? Ні. Що? Сказав вже, так, хоч давай, що не чуєш, чи що? Чую. Я сказав, документи твої. Які? Документи, які по слідчому особу. Слідчому я та їх тоді і на автомобілі. Що сказав, все не знав. Ну, вже не зараз. Я не чую, що ти ще сказав. Зараз будеш мене провокувати, займатися дурницею, не виконувати мої вимоги. Затори, ми стоїмо з його сином, єдину кайдан. Бо ти мене не чуєш першого разу, ти ще раз сказав. До суду водій не прийшов, ба більше, як чуємо, тієї ночі ще й намагався втекти з місця зупинки. Призначити остаточне покарання, 34 тисячі штрафу, позбавлення права керування всіма видами транспорту 7 років і оплатне вилучення автомобіля «Мерседес». Але минуло лише 2 дні і чоловік знову сідає за кермо. І знову ж Міскевич Андрій Васильович у нас керує транспортним засобом, але вже
вас. Два дні пройшло, але особа висновків не зробила. Знову ж таки, вчиняє правопорушення. Тож горе-водій отримує ще один штраф у сумі 34 тисяч гривень і позбавлення права керувати авто на 7 років, і оплатне вилучення вже другого авто. Себто авто вилучають у власника, реалізовують на аукціоні, а отримані кошти повертають власнику. Можливо було б на Збройні Сили України, але це будуть власники, вони приймати участь, коли буде реалізація. Можливо, будуть викупляти ці транспортні засоби. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі. У свідомості людей, що не мають з наркотою діла, може скластись уява, що наркомани – це люди з нижчим соціальним статусом або які саме виховувались в сім'ях із відповідними умовами. Інститут судової психіатрії Міністерства охорони здоров'я щорічно моніторить ситуацію щодо вживання наркотиків в Україні. За даними опитування, за минулий рік – на здивування, більше 80% людей, що вживають, мають вищу освіту та працюють. За даними цього ж опитування, чоловіки частіше за жінок вживають наркотики. В цьому зізнався кожний четвертий з п'яти опитаних чоловіків. Більше 70% людей зізнались, що вживають наркотики вдома. Люди будують сім'ї та планують майбутнє, не помічаючи, як наркотики поступово заповнюють частину життя. Так трапилось і в одній, здавалось би, середньостатистичній сім'ї на Волині. Дружина, чоловік, двоє чудових дітей. Все стало відомо, коли додому навідались правоохоронці з обшуком. Я не знала, що мій чоловік вживає дану психотропну речовину. Коли знайшли цю психотропну речовину, чоловік мені зізнався, що він її вживав вже тривалий час, що він цю речовину купує, коли приїхав з Польщі. Подружжя довгий час працювало важко за кордоном. Там чоловік і пристрастився до наркотиків. На частину накопичених коштів закупився собі оптом. Все зберігав в сараї на горище. Він незаконно придбав особливо небезпечну психотропну речовину, обіг якої заборонено. МВМБ-4МВ НАКА в особливо великому розмірі. Вказано речовину він зберігав за місцем проживання. Тоді він мені, кажу, пізніше зізнався, все роз'яснив, що він на той момент був залежний, що він не міг зупинитися сам. Він попросив мене сам, щоб його завести до лікаря полікувати. Ну і сам згодився і попросив моєї допомоги, тому що йому було стидно перед дітьми, перед мною, перед мамою. Чоловік навіть до цього судового засідання встиг пролікуватись, однак за зберігання наркоти для власного вживання, тобто без мети збуту, йому загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Зазвичай людина, яка добровільно звертається до лікувального закладу і починає лікування від наркоманії, звільняється від кримінальної відповідальності. Однак це не той випадок. Слідство довело, що те, що зберігалось, було у великих розмірах. Обвинуваченого було вилучено особливо небезпечну психотропну речовину в особливо великому розмірі. З огляду на це вважаю, що останній заслуговує на покарання у виді позбавлення волі. Я прошу суд визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 309 Кримінального кодексу України, та призначити на покарання в межах санкції даної статті у виді 6 років позбавлення волі. Чоловік раніше не судимий, у всьому зізнався, має двох доньок, одна з яких неповнолітня. В даній ситуації є пом'якшуючі обставини у діях мого клієнта. Більше того, я просив суд, враховуючи факт каяття і щирого зізнання, все-таки не застосовувати до нього міру покарання, не позбавляти його волі. Сам чоловік пояснює свою пристрасть важкою працею, мовляв, так розслаблявся. Однак тільки після того, як попався на гарячому, зрозумів, що може втратити. Я практично все життя працював на тяжких роботах, то вантажником, то на будовах. На цю речовину я присів за кордоном. Вона дійсно якось стимулювала працю. Я дуже боюся свою сім'ю втратити. Суд визнав чоловіка винним. Щире каяття нібито зіграло свою справу. Призначити йому покарання 5 років позбавлення волі.
На підставі статей 75 і 76 звільнити обвинуваченого від відбування призначеного покарання, якщо він протягом 2 років іспитового строку не вчинить нового кримінального правопорушення та виконає покладені на нього обов'язки судом. Ще чоловік має компенсувати державі витрати на проведення експертизи. Здається, що на цей раз обійшлось легким переляком, аби тільки під час іспитового строку батько сімейства не пішов повторним шляхом. Ольга Ганич, Дмитро Кудик, для новин на часі. Це маленьке кошенятко на вулиці знайшла працівниця одного з луцьких ринків – Валентина. Каже, це хлопчик, і йому нині активно шукають домівку. А безвідповідальність людей, які викинули 2 кошенят на призволяще, просто вражає. Оце кошенятко викинули в кущі. Воно ще було геть маньоні. Взагалі навіть на задні лапки ще не ставало. От, воно не вміло їсти нічого. Викинули 2. Одне чорненьке, дуже хворе було, то його занесли в ветеринарну клініку, пролікували. А це трошки здоровше було, то от ми, правда, ми теж ветеринаркою його носили, прокапали оченятка, ще лікуємо трішки. Ну, вже він починає ставати на лапки, вже починає бігати. Просто люди, замість того, щоб стерилізувати своїх тваринок, вони їх викидають, свій приплод. Ну, от прилаштовуємо, через мої руки пройшло дуже багато їх. Валентина додає, лиш нещодавно дворова кішка привела 3 кошенят і усіх прилаштували. Нині люблячу родину шукають і цьому моркотливому малюку. Проблема безпритульних тварин для громади Луцька, на жаль, актуальна і нині, під час війни. Бо ж досі не всі люди розуміють важливість стерилізації своїх 4-лапих улюбленців. За проєкт програми регулювання безпритульних тварин гуманними методами на 2025-2027 проголосували на засіданні виконкому Луцькради. Потім програму мають затвердити і на сесії. Заходи, які передбачає майбутня програма, вони для нас традиційні. Це регулювання чисельності безпритульних тварин гуманними методами, інформаційна кампанія по гуманному ставленню до безпритульних тварин, також певні капітальні видатки для покращення матеріально-технічної бази підприємства. Регулювання безпритульних тварин гуманними методами передбачає відлов, стерилізацію, кліпсування тварин вушною биркою, чіпування тварин під шкірним транспондером, вакцинацію від сказу, ну і різноманітні обробки і лікування при потребі. Для безпритульних 4-лапих стерилізація на комунальному підприємстві безкоштовна. Сюди ж можуть звернутися і власники домашніх котиків і собак, аби потім не ламати голову, де подіти їх потомство. Оксана Богданюк додає, останній підрахунок безпритульних тварин проводили ще у 2021 році до повномасштабного вторгнення. Тоді у Луцьку зафіксували 720 бездомних собак. Під час воєнного стану порахувати кількість 4-лапих безхатьків проблематично. Це зроблять уже після перемоги, але цілком реально у спеку допомагати котикам і собачкам, які не мають дому, наприклад, виставляти мисочки з водою, що нині роблять чимало підприємців. Ставлять такі поїлочки для собачок, там і котики, таким чином це питання вирішується. Директорка Ласки додала, мисочки з водою для безпритульних тварин ставлять і волонтери. Продавчиня одного з луцьких магазинів Діана теж щодня дбає, щоб собачки та котики без хатки могли втамувати спрагу. Це наша власниця таку ідею подала. Ми дуже любимо тваринок, ми до них класно відносимося, коли приходять до нас покупці з тваринками. Ми завжди там даємо їм водичку попити. І зараз таке літо, дуже спекотно, і, звичайно, і людям треба багато води пити, і тваринкам, і багато собачок буває бездомних, гуляють. Тому виставили водичку, щоб вони могли попити, все-таки літо, спека. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі. Вже не вперше у Луцьку провели квест для юних велосипедистів «Безпека плюс». Долучились і учасники на самокатах. Під пильним наглядом патрульних діти на практиці перевірили свої знання правил дорожнього руху. Незалежно від результату отримали подарунки. Зокрема, зможуть зробити власну поліцейську машинку. Дітлахи в захваті як від самого квесту та здобутих знань, так і від приємних сюрпризів. Мені дуже сильно сподобався цей квест, бо мені хочеться їздити на велосипеді. І
це тут моє улюблене місце. Наша вчителька написала в групу батькам, що тут буде якийсь квест. Я приїхала миттєво і зі своєю подругою. Тут дуже весело. І навіть якщо я не знала деякі речі, то мені дали подарунок. Тут дуже весело. Я знала, що не потрібно їздити на перехресті і заборонено їздити. А от про цей знак я чуть підзабула, що синій кружок і всередині велосипед, то можна їздити. А коли червоний, то я забула, що не можна їздити. Але так тут дуже круто. Приходьте всі. Майже все знав, тільки не знав, що не можна перевозити вантаж на велосипеді. От. Так-то було прикольно. Повторив знання і, в общем, таке повторення. Класно. Велоквест для дітей організувала патрульна поліція спільно з благодійниками, аби юні велосипедисти та любителі самокатів, граючись, пригадали правила дорожнього руху і не поповнювали статистику ДТП з малолітніми. Навчаємо дітей правил дорожнього руху. Бачимо, що дуже популярні стали велосипеди, особливо в канікулярний період, діти багато часу проводять на вулиці, і дуже важливо навчати їх, як все ж таки правильно рухатися нашими вулицями. З огляду на те, скільки дітей завжди бере участь у цих квестах, розуміємо важливість цього проєкту, адже в такій легкій ігровій формі дуже добре навчати дітей тих правил, які їм, можливо, тяжко даються і іноді незрозуміло за шкільними партами або просто з книжок. Вони тут на власному прикладі бачать, як потрібно робити, а як робити не потрібно. Якщо вони роблять помилки, полісмени їх виправляють. Що входить в квест? Це, по-перше, даємо основи якихось знаків, дорожніх знаків, щоб вони орієнтувалися, розуміли, що для кожного учасника дорожнього руху дорожні знаки є важливими. Навчаємо, що не можна переїжджати в пішохідні переходи, тому що якщо є велосипедний переїзд, там можна їхати, якщо є пішохідний перехід, там потрібно переходити. Це як безпека і самого велосипедиста. Так, і це є безпечніше для водія, тому що якщо різко вийде велосипедист, це є небезпечно. Навчаємо, що не можна виїжджати на перехрестя, так як це небезпечно. І хоч не всі учасники квесту правильно впорались абсолютно з усіма завданнями, патрульні зазначили, в основному діти знають, що звичайний пішохідний перехід треба не переїжджати, а переходити разом із велосипедом. Всі охочі могли створити флікери, щоб почуватися на вулиці більш безпечно. Ми робимо майстерки для вигоди світлоповертальних елементів для того, щоб більше людей про це знало і більше людей носило, щоб темну пору доби, чи в туман, чи, можливо, в сутінки, всі пішоходи і так само і велосипедисти були видимі, щоб в них були такі речі. Учасники та учасниці велоквесту могли також власними руками створити листівку військовим і написати побажання та слова підтримки. 9-річний Антон розповів, що саме зобразив. Я намалював листівку військовим. Цей вояк, який стріляє в руського, і хмари появились, і трава. Безпека дітей важлива, тож організатори обіцяють, цей проєкт продовжуватимуть і надалі. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.